Про що гудить бджілка? Ольга Кравченко. На яблуні квітнуть хмаринки м'які, летить проміж ними бджола навесні. У чашечку кожне загляне вона, де пахне медова пильця весняна. Збирає нектар на пухнасті штанці, на крильцях її мерехтять промінці. Гуде трудівниця, неначе струна, і радістю сповнена в серці вона. Спасибі, мій Боже, за квіти й плоди, за сонце, що гріє поля і сади, за світ цей чудовий, за яблуні цвіт, за те, що любов'ю наповнюєш світ.